Вітаю вас сьогодні. Програма діалоги. І у нас у гостях отець Василь Копин. Доброго дня, доброго дня, слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. 14 липня стало відомо про смерть Владики Мілана Шашика, єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії. І сьогодні хочемо випуск повністю присвятити йому його життю, його біографії і тому, що він залишив після себе. І тому просимо вас нам більше розповісти власне про життя владики Мілана. Ну, про життя Владики Мілина, я думаю, що буде написано не одна стаття і ще буде випущена не одна програма, тому що особистість Владики Мілана, я думаю, ми зможемо зрозуміти років через 50. Тому що, якщо ми говоримо про біограф... біографію приосвященого Владики Мілана, то біографія це його звичайної людини, яка народилася, прийшла в цей світ. Жила в цьому світі, вчилася, звершувала, е, працювала як священником, потім як єпископом, а це є звичайна біографія. Ми біографію можемо вмістити між дві дати, тобто дата народження і дата смерті, а між нею можемо поставити рисочку. Тобто, це може бути складати поняття біографії. Але коли переосмислити все те, що владика. Залишив по собі все, що він зробив, то я думаю, що нам, і нашій єпархії, і нашим священникам, і взагалі в нашому в Закарпатті треба буде ще переосмислювати не одне десятиліття. Як звичайно, він народився в Словаччині, як п'ята дитина в сім'ї, і це були комуністичні часи на той час. Словаччина була Чехословаччина на той час. Це була е, е, підкомуністичною. Не так це було, як у нас, не, не такий е, вплив комуністичної влади і радянської влади, як був е, у нас, Було було Словаччині, але він комуністична влада там залишалася і. Про це Владика неодноразово згадував, і про ці події, як це відбувалося, як е, слідили за священниками, як за ним слідили, як е, працювала до та система КГБ, яка на той час е, мала свій розквіт. Хоча й по сьогоднішній день ми відчуваємо те, що відбувається, і те, що відбивається, те відлуння, що Протягом 40 років, коли наша країна жила, говорячи про Закарпаття під радянською владою, і ота система кагебістської лінії, вона залишила слід, що по сьогоднішній день ми відчуваємо ці наслідки, промовляючи про те, бодай про те, що ми ще до кінця не можемо відкрити всі архіви. Які би нам пролили світло на те, як боролися з греко-католицькою церквою на Закарпатті. але почали боротися з приходом радянської влади і з приходом системи КГБ на наші терени. І по сьогоднішній день ми не можемо це відкрити, не можемо знати, пролити всю правду, і відлунять ще залишається. Надіюся, це буде ще відкриватися. Як звичайний хлопчик він жив, як звичайна людина, він формувався, мав прекрасних батьків, робітників. Але у свій час Господь Бог його покликав спочатку до монастиря Лазаристів, хоча на той час радянська влада заборонила приймати до монастиря. Будь-яких монахів, нових монахів, тому що так сподівалися, що якщо не буде нових покликань, значить монастир рано чи пізно сам себе виживе і не стане, не стане потрібним. А він ступає спочатку до монастиря, а потім таємно вступає до монастиря, а потім поступає до семінарії, до Братислави. Це була єдина семінарія, яка була, працювала у Словаччині. І там він мав можливість пізнавати і так само і східну літургію, бо вчилися там і греко-католицькі майбутні священники. Після закінчення він почав працювати як священник, працював в звичайних парафіях, маленьких парафіях, і неодноразово він про це згадував, як йому там дошкуляли кагебісти і комуністи на той час. І не було, що в нього відразу світило якесь велике майбутнє, що він має бути кимось. Він був звичайним пастерем своїх овець і служив на звичайних малих парафіях. Уже після того, як е, уже падає стіна Радянського Союзу, е, його висилають. Він проходить навчання протягом двох років у Римі. І з Риму він дістає запрошення працювати в нунціатурі. Нунціатура це є церковна дипломатична. Посада, оскільки держава Ватикан вона має в кожній країні своє представництво, і це представництво очолює архієпископ, тобто нунцій, і це є одночасно як державне представництво, так і духовне представництво. Католицької церкви в тій чи іншій країні, і владика працював протягом шести років у нунціатурі в Києві при нунці Антоніо Франко, і на той час він об'їхав дуже багато терен нашої нашої країни, але найбільше, що він працював так само на Закарпатті, працював і в Перечині, працював для словацьких общин римсько-католицької церкви. Ну і потім, що сталося? Сталося те, що Господь Бог через Боже проведіння посилає думку святішому отцю на теперішній час, це святий Іван Павло ІІ. Що на той час нашому мукачівська греко-католицька єпархія, коли вона вийшла з під пілля, маємо час це 89-90 рік. Виходячи з підпілля, ми вийшли з руїн. Тобто все було зруйновано. Нам не повернуто більшість храмів, не повернуто більшість будівель, які належали греко-католицькій церкві. Але церква жила підпільно тому, що ми мали і підпільну семінарію. Що блаженої пам'яті Владика Іван Маргітич протягом восьми років я особисто знаюся з тими студентами, які вчилися в тій підпільній семінарії. І Церковне життя було не всіх загнали в тюрми, не всіх налякали, не всіх вбили. І навіть ті священики, які поверталися з тюрем, вони працювали підпільно, і підпільна церква жила. Але коли розпався радянський союз, то церква була позбавлена тих можливостей, які вона мала можливості перед приходом радянського союзу. І церква почала вставати. З колін і почала відновлюватися, але на той час було важко, тому що ми не мали достатньої кількості священників, щоб охопити усю територію Закарпаття. Ми не мали достатньої кількості храмів де би ми могли молитися, і багато наших парафій просто молилися на вулиці, просто збиралися біля Христа чи на цвинтарі. І вони молилися, тому що вони відчули свободу і могли молитися. Перша літургія, взагалі, після виходу з Підпілля в нас на Закарпатті, то відбулася на Кальварії у Вужгороді, де священник, просто на цвинтарі став і служив, служив богослужіння. Уже відчувалося та відлига прийшла. Ну і... Старшого покоління вже не було так багато, а молодшого покоління ще не підросло. Ну, і в нас були на той час три владики: це був владика Іван Семедій, владика Іван Маргітич і владика Йосип Головач. Вони на той час вже були у віці, який їм не дозволяв так розкриватися і так працювати. Ну і після. Я це називаю Божого проведіння, і, і, і певно, що Боже проведіння допомагає людям приймати правильні рішення. У 2002 році Владика був іменованим, тобто його іменували як єпископом Мукачівської греко-католицької єпархії, як адміністратором. І вже він мав час підготовки і 6 січня 2003 року. Він приймає свячення єпископське свячення з рук на теперішній час святого Івана Павла II в базиліці Сан-П'єтро в Римі. А 25 січня він приступає до своєї роботи. Тут на теренах нашої Мукачівської греко-католицької єпархії він приступає приходить сюди як апостольський адміністратор, як єпископ, який покликаний виконувати е, пасторальну діяльність як головного пастиря, як єпископа. Ну і це було зрушення. Від того часу ми почули нове зрушення в нашій єпархії, нове життя, тому що єпископ. Почав працювати зі всією завзятістю, і було відчутно, що він е, має особливу харизму, харизму е, трудолюбивості. Е, Пам'ятаю, він розказував, що е, були такі неділі, що він протягом двох чи трьох місяців служив кожного дня по дві, по дві а то по три архієрейські літургії, намагаючися огорнути пастирською. Опікою усіх вірників, які йому поручені. І це відбивалося і на кожному з нас, тому що ми, бачачи, бачачи, як єпископ працює, бачачи, як він керує, і бачачи, як сам він жертвується, не говорячи про свої болі, не говорячи про свої страхи, не говорять як людина. Кожна людина переживає і має свій внутрішній світ, який знає лише Господь Бог, і лише знає той довірений священик, якому він сповідається. Адже ми всі грішні, грішні люди. Ну І що змінилося? що змінилося? Змінилося життя наше після приходу владики Мілена Кардинально, тому що він зміг повести за собою. Все стадо. Тому що в будь-якому стаді є різні вівці, які навчені чи не навчені, які пручаються, які шукають свого першого місця чи бажають бути кимось. А Він став пастерем для всіх, і він зміг об'єднати в собі. Усі сторони, якими, були, якими є багато на сьогоднішній час наша Мукатівська греко-католицька єпархія, тому що вона об'єднує в собі е, різні народності. Ми маємо угорський деканат, тобто є греко-католики, які належать до Мукачівської греко-католицької церкви, але які моляться лише на угорській мові, які живуть на поселеннях, де є в угорські села і в місті Берегово. Ми маємо так само румунський деканат. Які об'єднані в Тячівському, в Тячівському районі, де моляться виключно на румунській мові і вона об'єднується до нашої мукатівської грекатолицької єпархії. Є парафії, де моляться традиційно на церковнослов'янській. Це є наша наша традиція і тої мови, яку ми виплекали, і яку ми перейняли. І ми маємо особливе простопіння, яке було поставлено на ноти в 1906 році Йоанном Бокшаєм, яке ми користаємо як неоціненну спадщину нашого народу. І маємо вже на теперішній час, коли живемо в державі Україна, то є багато людей, які, яким важко молитися на церковнослов'янській. Вони моляться на український. І єпископ поєднав усіх. І це той перший духовний поштовх, що він дав. Другий поштовх це є поштовх матеріальний. Що єпископ, прийшовши, бачачи, в якому стані є єпархія, яка. Щойно піднялася. Щойно одне десятиліття встає з колін після радянського насилля і радянської влади, яка знищила церкву і знищила все, що можна було знищити. Єпископ починає велику харитативну діяльність, шукаючи допомоги для священників, для семінарії, для будівництва церков. І це була колосальна титанічна робота. Він їздить всюди, їздить до Америки, їздить в Європу, Центральна, Східна Європа. Він намагається притягнути світло світу, всього світу, щоб подивилися на нас, на церкву мучеників, на церкву, яка встає з колін, і яка має за собою надзвичайно великий великий багаж віри. Незламності і переконання бути в єдності з католицькою церквою. І від того часу починається, що єпископ найперше відновлює семінарію, а він її доводить до рівня ну, як архітектурного рівня, це є європейський рівень, тому що якщо ви мали змогу бути в нашій семінарії, то це щось надзвичайно це сучасне, намагається, щоб семінаристи отримували ґрунтовні знання. Щоб вони були світилами в теперішньому часі, щоб вони були елітою для своїх парафіян, де їм буде повірено, і щоб вони були тими світилами, які можуть проносити світло правди. Але для того, щоб нести світло правди, треба ту правду знати. І добре її збагнути, і добре її переосмислити. І тому перше, це є навчання семінаристів, це є відновлення, оновлення постійне дбання про наших семінаристів. Багато студентів. Кожного року відправляються на студії за кордон до Риму чи до Німеччини провідні університети, де вони продовжують свої студії і здобують наукові ступені докторів богословських наук, яких ми маємо за цей час, досить, досить багато ми збагатилися. По-друге, це є підтримання матеріального становища священників. Єпископ завжди дбав про добро священників, щоб вони були, мали забезпечення, щоб вони могли прогодувати свої сім'ї. І дуже багато намагався допомогти, знайти допомоги в різних фондах європейських, по різних парафіях цілеспрямованих, які допомагали саме священникам підтримувати їх священників. А по-друге, це є будівництво храмів. За правління єпископа е, нашого покійного Владики Мілана освятилося близько 200 храмів. Близько 200 храмів. Тобто за ті роки від 2003 року до 2020 року єпископ допомагав, спрямовував, стимулював, що ми освятили близько 200 храмів і різних каплиць. Це не говорячи про освячення різних будинків, різних престолів. Бо якщо подивитися на фототеку, то можемо скласти такий відеоролик величезний. не знаю, скільки це годин займе, де єпископ намагався бути, щоб усіх осягнути. По-друге, це є... єпископ висвятив за цей час близько 160 і більше священиків. Тобто, це ті священики, які вже сформувалися. Які вже сформувалися, яких він поставив у священство. Це, це близько половини нашої єпархії. Тобто, близько половина єпархії завдячує йому тим, що він відбудував єпархію, старається і по сьогоднішній і по, по, по день він старався із тих проектів, які вже заплановані і ще не довершені. Відновився пасторальний центр, в якому формуються наші священники, в якому формується наша молодь, де мають можливість відпочивати літом, формуватися. Підтримка ліцею, який є у, у, угорський ліцей, де, де вчаться наші, наші діти, нашої єпархії. Потім і найбільшою родзинкою, що Владика старався, це е, тепер іще будується той його проект це пасторальний центр біля Ужорського кафедрального собору, де би мали формуватися люди, де би їм могли допомагати не лише в церкві молитися, але пізнавати глибше слово Боже, пізнавати правду, пізнавати свою історію. І що найбільше, я думаю, що це не зможе бути непоміченим, що за сприянням єпископа відновилася єпископська резиденція в Ужгороді. Те, що там зробилося, що відновилися ті фрески, які були замальовані протягом 40 років простою емальовою краскою, те, що реставрація там провелася, і те, що є навкруги того кафедрального собору, і що ще заплановано, і що вже робиться, реставрація Ужгородського кафедрального собору це вже виграний на це тендер. Європейський тендер на реставрацію цього собору. Що Єпископ в собі поєднав інтелектуальні здібності, це високого рівня інтелектуал. Він не мав можливості сидіти писати книги, тому що повністю завзятий в пасторальній праці, але розум завжди працював і завжди думав, давав можливість, давав оцінку всьому. Оцінку політичним процесом, оцінку духовним процесом, міг передбачувати чогось, бо з певним досвідом він міг е, приймати рішення, які потім здавалися, що вони такі, як мали бути. Хоча на той час ті рішення ми вагалися, чи їх важливо, можемо приймати, чи не можемо приймати. Але ми зможемо це оцінити те, що вже закладено, те, що вже зроблено, я думаю, ще через декілька десятиліть. Тому що я не бачив серед українських єпископів, католицьких єпископів такої діяльності, яку мав наш новопредставлений владика Мілан. Стільки роботи титанічної праці вкладено, і стільки планів заплановано. Я не бачив ще такого. Я думаю, що ми, ми навіть це самі не усвідомлюємо ще до кінця. Ми, ми самі не віримо, що його вже Господь Бог покликав до себе. Ми, і більшість із наших священників кажуть, що на божественній літургії вони ще його згадують як живого, бо ми, це, ми ще не звикли до тої думки, що його нема, що нашого батька нема, що він відійшов до Господа Бога. Хоча говорячи про нього, я, я вже відчував, я бачив, що він е, декілька разів, вже за цей, за цей рік, за декілька разів він говорив, що мені вже треба відходити, я вже мушу за собою лишати щось, я відходжу мені на пенсію. Ну, але дивіться, новина про його смерть була дійсно раптовою для всіх. Так. А ви кажете, що щось він ніби відчував. Ну я вже аналізую е, аналізую те, як ми з ним спілкувалися при зустрічах, загальних зустрічах і особистих зустрічах. Дуже часто я вже відчував, що він про це неодноразово говорив. Що мені вже треба буде відходити, мені треба за собою щось лишити. Я хочу за собою лишити добрий спадок. Я хочу, щоб я не буду оці беріть на себе більше відповідальності. Він нас стимулював, я не можу за все відповідати. Беріть відповідальність, будьте відповідальними. Особливо тепер в часі коронавірусу. він нас стимулював до того, щоб ми були відповідальні за людей, щоб ми були відповідальні за свої сім'ї і були відповідальні за парафії, що на нас лежить обов'язок у цьому часі випробувань, як ми поведемо ту парафію. І він нас стимулював до того. І я каже: Я не можу за всім, але. Ну і плюс до того, тим стимулом говорити про те, що він відчував, це є те, що він перед початком карантину написав заповіт. До того часу він не писав заповіт. Ще не знаю, у ну, цьому, напевно, вже відкритий той заповіт, але він його написав перед початком карантину, незадовго до початку карантину. Господь Бог знає, що робить. І, як каже наш владика помічник владика Ніл, що в день своєї смерті він попросив, щоб владика Ніл уділив йому святу тайну є Тобто тайна, яка уділяється хворим або вмираючим людям. А він добровільно для себе просив, бо він відчував, що щось йому стало зле, і попросив єпископа, щоб його помічний єпископ поділив йому цю святу тайну. Тобто співставляючи ці е, факти, е, е, ну, ми не можемо констатувати, але нам напрошується, е, напрошується такий висновок. Це ми можемо зрозуміти згодом, тому що кожен із нас, як і священиків, ще буде довго про це переживати. І, і я особисто переживаю і не знаю, чи моя оцінка на даний час буде добра. Але знаю, що він до мене як. Я пам'ятаю, як він до мене звертався, чи до мене писав. Він писав мене завжди Васильку. Він завжди, як батько, писав до мене Васильку. І з таким своїм словацьким акцентом. Але ем... я, я, я переосмислюю це ще. Я думаю, що років через 10, через двадцять ми зможемо лише тоді оцінити, насправді, що було. Бо завжди ми можемо. Добру оцінку зробити, коли є порівняння до чогось. Ми не мали до чого порівняти, тому що він за ці роки був з нами, він жив з нами, він їв з нами, він ходив з нами. Ми зверталися до нього, він наставляв нас, він допомагав, він, якщо треба, було сварив, як батько, як відповідальний пастир, він знав, знав у собі це поєднувати. Ми можемо різні оцінки давати йому як особистості. Але чи зможемо ми оцінити той спадок, який він нам залишив? Сьогодні, думаю, що ні. Це буде оцінювати історія, яку він прекрасно знав. Дякую вам дуже гарно за цю теплу розмову. І будемо прощатися з нашими глядачами до наступної програми.